Операми шлі придбали та освятили ще два авто для потреб Збройних сил України. Подія відбулась в архікатедральному соборі Святого Івана Хрестителя. Автомобілі було куплено за пожертви, складені під час різдвяного ярмарку. Чин освячення транспортного засобу здійснив архієпископ і митрополит Перемишсько-Варшавський владика Євген Попович та духовенство. Вже спланована купівля третього транспортного засобу. Українська молодь молилася разом із владикою Діонісієм Ляховичем літургію за мир і майбутнє України. Подія відбулась в межах подорожі на запрошення католицької акції в Італію. Екзарх для українців, католиків візантійського обряду очолив літургію в парафіяльному храмі Болонії. На проповіді владика наголосив на відповідальності молоді за майбутнє, служіння та єдність. Після служби Божої молодь мала змогу заколядувати, поспілкуватися з владикою і отримати єпископське благословення. У Фастові та Києві відбулись благодійні заходи для родин загиблих захисників України. Під час різдвяних свят спільнота лицарів Колумба в Україні організувала обіди для родин полеглих героїв. У Фастові 134 воїни віддали своє життя, захищаючи незалежність та суверенітет нашої держави. У місцевій громаді 26 лицарів Колумба, які допомагають втілювати в життя різні благодійні акції. Вже у день Богоявлення 6 січня подібний захід організували для матерів загиблих військових в Києві. Перед цим відбулась божественна літургія, яку очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Згодом усі взяли участь у великому водосвятті на березі Дніпра. На зустріч прийшло понад 50 родичів загиблих захисників. У Дрогобичі відбувся фестиваль вертепів «Різдвяна зірка 2024». Його організувала комісія в справах молоді Самбірсько-Дрогобицької єпархії та управління культури і розвитку туризму виконавчих органів Дрогобицької міської ради. У фестивалі взяли участь близько 20 колективів, загалом 400 учасників. Під час фестивалю колективи долучились до благодійної акції «Різдвяні пташки», в межах якої триває збір на дрони для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. При парафії Української греко-католицької церкви в Ірпені продовжується роздача гарячих обідів для найбільш постраждалих внаслідок війни. Другий рік ініціативу підтримує патріарша фундація «Мудра справа» при храмі Різдва Пресвятої Богородиці у ГКЦ. Люди отримують 200 комплексних гарячих обідів. Щовівторка о 13:00 на подвір'ї храму внутрішньо переміщені особи із зони бойових дій, особи з інвалідністю, малозабезпечені і ті, що опинилися в складних життєвих обставинах, можуть отримати допомогу. Люди разом мають нагоду помолитися і отримати духовний супровід у розмові зі священником. Блаженніший Святослав зустрівся з новообраним ігуменом свято Успенської Унівської лаври ієромонахом Йосафатом Войтеком. Візит увічливості до глави церкви отець ігумен здійснив разом із делегацією монастиря. Під час зустрічі отці студити обговорили з Блаженнішим Святославом плани розвитку монастирів студійського уставу і актуальні виклики, які перед ним стоять. Владика Венедикт Алексійчук з нагоди свого дня народження оголосив збір на допомогу Україні. Збірка відбувається на ресурсі gofundme.com, як повідомляє архієрей на власній Facebook-сторінці. Збір має на меті зібрати 5 000 доларів в день народження єпископа 16 січня, тож усі охочі можуть долучитися до збірки. У згромадженні редемтористів проголосили 2024 рік роком блаженного Миколая Чернецького. Цього року виповнюється 140 років від народження та 65 років від дня смерті блаженного священномученика. Зараз формується робоча комісія і програма святкування.